Почав будувати він канали природньої вентиляції, але помилився з перерізом за розрахунком 14/14, а у мене 14/27. Варіанти: зменшити шахту, тоді шахта буде не прямокутною, зменшити канал або залишити як є, буде холодно. Ну, дивіться. Сказати, що це дуже так страшне, я не можу сказати, тому що в ДБН сказано чітко: не можна заужати канали природньої вентиляції. Тобто заужати не можна. Але вхід ви можете зробити менше. Тобто дивіться, є такий підхід, що для того, щоб була краще природня вентиляція, при самому завершенні вент-каналів їх збільшують в розмірах. Тобто за счет цього зменшується тиск локально. І це поліпшує природню вентиляцію. От такий от фізичний є прикол, так скажемо. Тобто коли ми дивимося на якусь там трубу, вона має ось такий от розріз. Ось. Тобто, коли ми збільшимо вихідний переріз нашої шахти, то в цьому місці зменшується тиск, і за счет цього покращується тяга. Зрозуміло? Тому в ДБН сказано чітко: не можна робити ось так. Зрозуміло? Але ж ви можете зробити, залишити канал як є, але отвір зробити менше. Все. Це не порушує норматив, і воно буде працювати, тому що воно буде нормально відводити. Нагадаю, що в ДБНах частіше нормується мінімальний переріз. Тобто більше, будь ласка, менше – ні. Просто чим більше, тим більше треба цегли там, да? А коли ви раціонально робите, то ви економите. Ну, у вас зроблено вже більше. Ну, то залишайте як є, але ось цей отвір можете зробити менше. Ще, наприклад, от в мене виникла така ситуація, що взимку тяга вона краще за счет того, що більше дельта температур, навесну, восени вона гірше. Так ось, наприклад, для того, щоб взимку зменшити енерговитрати, я зробив, ну, самотужки, правда, я зробив, але є такі решітки, знаєте, котрі продаються, отут решітка, а ось тут круглий отвір для того, щоб можна було підключити витяжку там з кухні чи щось, то я зробив собі от дві такі системи. Тобто я купив, а от на місце круглого отвору я поставив анімостат. Тобто це решітка, котра регулюється, тобто її можна відкручувати, відкрити або закрутити і прикрити. І ось виходить так, що, наприклад, восени чи весною я відкриваю, воно у мене приоткрите, а на зимку я її закриваю. І в мене залишається оцей менший переріз, котрий теж справляється з поставленою задачею. Перекривати повністю не можна, тому що в мене є камін, і воно повинно працювати. Тобто повністю закрити отвір я не можу. Але от таким от чином я регулюю січень, через котре йде повітря. Йдемо далі. Ставимо лайки, хлопці, дівчата, не забуваємо, тому що лайк, ваш комент після вебінару, вони допомагають просуватися цьому каналу і щоб більше українців про нього дізнавалися. Пам'ятайте, що канал дуже молодий, йому всього-навсього другий тиждень, тому ваша підтримка, вона зайвою не буде. Також я нагадую, що ми з вами сьогодні підтримуємо проект Романа Хапчинського по Бандеромобілю. Зрозуміло? Це дуже важливо. Пам'ятайте про це. Тим паче на фоні гарних новин сьогоднішніх.